Так, трішки відстала від всіх. Стою, дихаю. А, яка краса. А, та наші гори. Повітря холодне. Але морозу немає. Сніг дуже сухий. Погода класна. Так тихо. Дуже тихо вітря. Головне, немає вітру. Бо з вітром тут тяжко. Ось нарешті починається зимова казка. Чарівний, зовсім білий ліс. Коли Василь каже, що йти недовго, то значить, то довго. А коли Василь каже, що йти довго, то має бути, що ми вічність будемо підніматися. Бо він так і сказав, буде довго, то мені аж лячно стало. Я вже пороздягалася, курточку ось вже зняла, дихати нічим. Іду, мені каже, це таке, що від мене пар вже, як то в бані. Дуже гарно, не знаю, камера мабуть передає той краси і тиша. Ну як камера тишу передасть, як я балакаю весь час, так? Знов привал попереду. Якщо ми так часто будемо привали робити, тверезими не дійде. Ніхто не дійде до цієї вершини. Думаю, що то просто сухе повітря зараз. Тому не дуже, ну, не зябко, не холодно. Воно холодно, воно не відчувається так, як воно, коли мокре, і воно прямо під шкіру тобі лізе, та мокрота. А зараз тихо, сухо, гарно. Ілочки такі гарненькі. Ілочки унікальні. Такі так. Гарненькі. Ну, схожі от зверху, схожі, як будто сніжинки у вітряних магазинів. Так, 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 да. Я ж про те, да, такі, як геометричні такі. Звук такий, як в храмі, як в церкві. У-у! Аж ехо. Пішов. Не знаю, що тут сталося. Рубали. Тут дерева. Різали. А може впало та різали. Так, нас чекає оцей підйомчик. Куди? Так що, вже секрету немає? А що, я останній? Ти дізнався. Гора Широкий Мунчин. 1101. 1101? Та ти маленька гора. Ти можеш хоч 5 разів ходити. Хотіла, ти можеш на основному ту саму рушу. Була? Та я знаю, що. Менчу. Ну, я говорю назву, як місцеві говорять. Менчу. Не, Мунчал. Мунчал? Мунчал. На картах старих пише Мунчал. После Татарука, Кікі-та-та, Тікі-кака, як ми тільки не називали, то Мунчал то що нормально піде. Починаємо цей підйомчик. Василь сказав, десь 100 метрів. То тут якась ще собачка бігла. Чому вов-вов? Пробігав хтось. Бачите сліди? Ось. Такі вузенькі. Не знаю, волков вузенькі, мабуть, собачка.
то я минулого разу теж думала, що вовк, а то собака була. Ну ось тут десь 100 метрів. Але яка тут тиша. Буду трішки первопроходцем. Не тронути сніга. Той підйомчик був нескінченний. Ледве забралась на нього. Зараз буду вже знов вдягатися, бо вітерець починає мені дути. Ось там наші всі затримались. Кристали знімають. О. Чуєте, чуєте? Ого, нічого собі. О, смачна? Смачна. Смачненька йолочка? Ну, дуже гарно. Класно, да? Ага, так уже. А тепер ще й цілований. Є сніг. Є. Мороз є. Все є для гарного відпочинку. Ось сліди. Ось сліди. Ось тропинка. Як стежка. Слідова. Ось вона йде далі. І знов сюди виходить. Ось виходить знов сюди. Сюди. Що це воно по полю гасало малеча така? Не зрозуміло, хто це. Кажуть, косуля. А може зайчик бігав туди-сюди, туди-сюди. Ідемо собі. Сніг падає. Гор не бачимо, бо сніг. Ну такий, трохи є. Ну такий. Трохи є. Але гарно. Василь каже, 90% прийшли. Мабуть, що там вже вершина десь. Але я йому не вірю, бо він кожного разу каже, що вже кінець скоро, а потім ще чапати і чапати. Тарілку на роздали. На жаль, сонечка немає. Так, ось вона вершина наша. Тут має бути краєвид. Але все в льодяному тумані. Сніг. Швиденько їмо. В
Василь, як той Бог, несе нам вогонь. Прометей. Так. Прометей. Ну, Прометей плохо кончив. Ну, я на то і натякаю. Що? Погано кончив? Ну, не дуже. Значить, неправильно начав. Так, не беремо можна. Ідеально чистий сніг. Бажано не жовтий, Вась. Дальше. Не дивися, якщо візьмеш жовтий сніг, то вважай за колір чая, може і не парити. Можна варку йде класти. Да. Колір буде і так нормальний, чайовий. Ура. Заварку не попало. Привет. А где-то? Не рване? Не должно. Не должно. Чай за жизнь. І в'яхані ожин. Натурпродукт. Ожина і черниця. Костя, бери стаканчик, пробуємо чай. І з ожини, і черниці чай. А ще один великий плюс цього чаю, що можна руки не бити. Нарешті повертаємось. Змерзли, як то цуценятки. Дуже холодно, мороз. Ми зробили загальне фото і йдемо назад. Зараз зігріємось, мабуть. Щоб знати, то треба було санчата брати. Мабуть, зараз посідали б на ці санчата. Уїй! І вже були б додому поїхали. То, мабуть, самий швидкісний спуск за весь час мій. Ми просто літимо, бо снігу багато, намело, мете. Дерев'я, диви, який дивний. Слухай. Чули? Воно таке стукотіння таке. Тріщать ті дерева. Ну так, страшно трішки, вони так нависають, тріщать. І тут такі спуски. Ось. Ну що, і ми літимо отак. Така скорість у нас, звісно. Ой, тут є льот, тут я пам'ятаю, тут був льот. Що сказати? Якщо хтось скаже вам, що взимку тяжко йти вгору, то брехня. Не вірте тому. Бо взимку тяжко йти згори, а не вгору. Вгору – то нічого. Зацепився зубами і тягнешся. А от згори... Ось там лізуть. Ось там наші лізуть. Мабуть, буде. О, прямо сіли і поїхали. О, добре. До добре! Давно пора було! Сіли та поїхали! Бо реально скользко, складно сніг. Глибокий, ну хоч сухий. То добре. Хоч сухий, бо у мене вже так наліпла на обувь. Подивись. Ось мої ботиночки. Наліплю вже. Дивись.